правда Твоя во віки, і Слово Твоє я істина. Єси воскресення, життя і спокій, спочило голово представленого раба Божого Олексія, героя України, який віддав життя своє за визволення її, в оселях святих поселить, і долона Авраама Якова, приймай нас, помилуй і спасе, бо він є благий чоловік полюби. Чеснішові херовини, і незрівняно славнішові серафини, що безвіння Божого породила, душу Богородичу мене величає.
нашої барикади з Львівської брами. Прошу до слова. Я кажу, що мені дуже хочеться, щоб цю тварину Януковича разом з Захарченком привезли сюди. І щоб тут їх судили. Вічна пам'ять тобі, Олексію. Хай земля буде тим пухом. Слава Україні! Слава! Дорогі, хто там позаду? Даруйте, будь ласка, я знаю, що ви просили голосніше, але людина, побратим, який був разом з Олексієм, йому перекриває горло, повірте, важко говорити людині, в кожного ж по-різному. Тому він говорив дуже тихо, якщо хтось не почув, то тут дуже боляче чути, що у Олексія 12 лютого народився син, а вже 19-го він приїхав на Майдан. І в момент штурму позвонив батько, сказав, що я йду на штурм цієї наволочі і не знаю, чи вже повернуся. І так і сталося, він відчував. Він герой. Слава герою!